Добрий день всім. З найкращими побажаннями. Цей чудовий день. Ми прочитаємо зараз казку автора Ірини Мацко, яка називається «Мамине серденько». Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино. Серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так-так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. Але після твого народження це все потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька. І лише вони його можуть розбити. Жив собі хлопчик Андрійко. Чудовий хлопчик, розумний, але зовсім не шанував своїх рідних. А що, думав він, коли я народився, батьки вже були. Отже, вони так і будуть. Та й вони лише для того є, щоб мене доглядати, мені догоджати. І так був переконаний у цьому, що почав говорити погані слова до мами. І ота жінка тепер буде жити поруч із тобою. Вона вміло куховарить, прибирає. Зробить усе це як належить, тільки любити не вміє. А мамине серденько ти розбив. Ангелику, я хочу до мами, зі сльозами мовив хлопчик. Не можна, дитино.